В ефірі «Факти. 7 днів» і я, Вікторія Білошицька, вітаю вас. Цей тиждень видався досить бурхливим. Почалось все з того, що у вівторок в Україні розпочалась масштабна кібератака за допомогою комп'ютерного вірусу «Здирника», який отримав назву «Петя». Цей вірус шифрує інформацію на враженому ним комп'ютері, після чого виводить на екран повідомлення вимогу перевести 300 доларів у біткоїнах за розблокування. І найбільш уразливими виявились українські компанії та відомства. Серед постраждалих – уряд України, Національна пошта, метрополітен Києва, міжнародний аеропорт Бориспіль, Чорнобильська АЕС, а також низка ЗМІ, банків, комерційних структур. Згодом вірус перекинувся на інші держави Європи, Америки та Азії. Зони зараження ви зараз можете бачити на мапі. Вірус Петя працює за схожою схемою, що й вірус WannaCry, який у середині травня уразив сотні тисяч комп'ютерів в усьому світі. Як пише New York Times, хакери застосували інструменти, які використовують слабкі місця програмного забезпечення Microsoft. І саме ці інструменти були вкрадені у АНБ, агентства криптологічної розвідки Сполучених Штатів Америки. В квітні їх оприлюднила хакерська група Shadow Brokers. Група спочатку виставила на продаж кіберзброю АНБ, а нещодавно почала пропонувати її за місячну передплату. Президент Microsoft Бред Сміт також розповів, що саме АНБ став джерелом вразливостей, які призвели до масових хакерських атак. Ну, вже на другий день, вранці, 28 червня, Кабінет міністрів України повідомив, що масштабну кібератаку зупинено, ситуація під повним контролем фахівців з кібербезпеки, зараз вони працюють над відновленням втрачених даних, повідомили в українському уряді. Всі стратегічні підприємства, в тому числі підприємства забезпечення безпеки держави, працюють у штатному режимі. Масована хакерська атака на українські інтернет-ресурси, що відбулася 27 червня, стала найбільшою в історії нашої країни і є форс-мажором для платників податків, вважає міністр фінансів України Олександр Данилюк. За його словами, подія, що сталася, є форс-мажором, який порушує процес подачі податкової звітності, тому Мінфін опрацьовує варіанти виходу з ситуації, щоб піти на зустріч платникам податків. За даними Нацполіції, близько 2000 юридичних і фізичних осіб вже подали скарги до кіберполіції про блокування комп'ютерів вірусом. У Державній фіскальній службі заявили, що законодавчих підстав для продовження термінів прийому звітності та податкових накладних бізнесу через наслідки хакерської атаки поки немає. Проте рекомендують звертатися до кіберполіції, щоб дати можливість владі ухвалити системне рішення. Торгово-промислова палата заявила про те, що може визнати ситуацію з кібератакою форс-мажором за наявності відповідної довідки від Департаменту кіберполіції або виписки про відкриття кримінального провадження. За 3 роки місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів гривень. Про це під час урочистості з нагоди 25-річчя Асоціації міст України заявив президент України Петро Порошенко. Дати ресурс громаді – значить зробити дуже добру інвестицію в майбутнє всієї країни. Бо сильна громада – це сильна держава, і це зміцнює здатність України проводити реформи. І, будемо казати відверто, витримати натиск агресора, сказав президент. Я, сказав Петро Порошенко, вимагаю від правоохоронців прискіпливої уваги до всіх етапів формування, затвердження і використання місцевих бюджетів. Бо розширення повноважень та зростання місцевих бюджетів збільшує корупційні ризики. Та попередив, що вибори не скоро, тому не треба тримати на всяк випадок кошти громад на депозитах. Нові можливості, ресурси – це також і додаткова відповідальність. Бо кошти, які накопичуються місцевими керівниками на депозитах в комерційних банках, на мою думку, ознака неефективного керування містом. Бо громада чекає сьогодні шкіл, доріг, а не депозитах в банках. Дехто хоче накопичити ці гроші для того, щоб просто цинічно, тупо, як кажуть, купляти голоси. Вибори, друзі, ще дуже не скоро. Наголошую. Не скоро. Якщо хтось хоче спитати, коли вони будуть, виборчий сезон розпочнеться в 2019 році, як і по законодавству. Отже, замість того, щоб готуватися до одномоментних подачок та хабарів, краще мати потужну мотивацію вкладати в розвиток власних громад.
Ну, в Одесі гроші громади спрямовуються на вирішення соціальних проблем. Міська влада запропонувала свою цільову програму «Доступне житло» для працівників бюджетних установ та комунальних підприємств Одеської міськради на 2017-2018 роки. На сьогодні у бюджетній сфері міста працює майже 52 тисячі людей, 1670 в органах місцевого самоврядування, решта в комунальних підприємствах і установах Одеси. Дехто з них понад 20 років, але отримати чи придбати житло можуть далеко не всі. Ми забезпечуємо програмами всіх, а тих людей, які сьогодні працюють, отримують небольші зарплати, підвергаються щоденній критиці. Почему-то всегда было стыдно даже говорить об этом или что-то. Вот мы скромничали до того, что у нас сегодня кадровые проблемы. В школах не хватает учителей, в медицинских учреждениях не хватает младших медицинских работников, и не только младших, и перспективы никакой. И сегодня, поднимая значимость или уверенность людей в том, что они работают, это также задача, наша с вами задача. За основу взяли подібні програми, які є в Україні, і зробили свою. На першому етапі реалізації програми планується побудувати житловий будинок на 38 квартир на вулиці Пішоновській. Там буде 33 однокімнатних і 5 двокімнатних квартир. Вартість одного метру площі з первинним оздобленням вартуватиме близько 12,5 тисяч гривень. Перший внесок за однокімнатну квартиру у 34,5 метри складатиме еквівалент 3 тисяч доларів. Решта у кредит – це близько 12 з половиною тисяч зелених, з яких відсотки за кредитом сплачуватиме міський бюджет. І лише трохи більше 8,5 тисяч доларів – власник квартири. Іпотеку можна буде оформити терміном до 30 років. Тут взяв конкретну програму об'єкт, абсолютно небольшой дом, 38-квартирний на вулиці Пішоновська. На нього отримані умови обмеження, на нього є вже проєктна документація, тобто фактично це справа місяця півтора вже вийти на розрішення на будівництво після утвердження сесії міського совету цієї програми. Ну і самі розумієте, 38-квартирний дом ми не збираємося будувати 3 чи 4 роки. 10-12 місяців строки його будівництва. Члени Одеського виконкому міську цільову програму «Доступне житло» для працівників бюджетних установ та комунальних підприємств Одеської міськради на 2017-2018 роки затвердили. В подальшому планується будувати будинки в різних районах міста. Голова Верховної Ради Андрій Парубій цього тижня дав велику прес-конференцію з нагоди так званого «Екватору». Рада останнього скликання пропрацювала вже 2 роки. Рік, який минув, без сумніву, став етапним в новітній історії України. Після віків російської окупації українці повертаються нарешті у свій європейський дім. Запрацювала угода про асоціацію, але найголовніше цього року ми отримали безвіз. З 11 червня цього року для українців в Європейському Союзі почав діяти безвізовий режим. Уже ніщо, ніяка сила не зможе розвернути Україну назад на схід, до Москви. Майбутнє нашої держави є лише на дорозі, яка веде на захід. Це важливий здобуток нашої революції гідності. Цей вибір захищають українські воїни в АТО. Ми завжди будемо вдячні тим, хто захистив право нашого народу, наше з вами право самим вирішувати своє майбутнє. Ми цінимо дружню допомогу наших зарубіжних союзників та партнерів. З боку Європейського Союзу вступ у дію угоди про асоціацію та надання безвізового режиму – це повага до волі, до мужності українського народу. І разом з цим це визнання, що Україна, починаючи з 2014 року, зробила величезний крок вперед на шляху реформ, що роблять її європейською країною, не лише за географічною ознакою. Що це означає для нас з вами? Ні на мить, ніколи ми не маємо забувати. Фронт боротьби з агресором проходить не лише на Донбасі та Чонгарі. Він проходить і тут, в Києві. І відповідальність за цей фронт повністю
на нас з вами. Коли українські бійці, наші силові спеціальні органи в критичних точках сходу і півдня України зупинили гібридне вторгнення, що мало на меті знищити нашу державу, ворог змінив і доповнив свою тактику. Головна увага – колосальні засоби і ресурси були спрямовані Кремлем на прорив внутрішнього українського фронту. За стратегічним задумом цього плану, українське суспільство має бути тотально інфіковане зрадою та розчаруванням. І вістря внутрішнього удару було спрямоване перш за все на український парламент. Це і зрозуміло. У системі центральної влади, у парламентсько-президентській республіці, власне, Верховна Рада є одночасно і ключовим, і найбільш вразливим інститутом. В великій мірі і тому, що він найбільш відкритий. Без законодавчої основи, яку може створювати лише Верховна Рада, не може бути втілена жодна зміна в країні, за які боровся Майдан. Наголошую, жодна. Якщо скористатись будівельною термінологією, Верховна Рада – це замковий камінь національної безпеки та державного будівництва України. Вибий його, і впаде вся конструкція. Хочеш паралізувати життя країни, кинути державу у хаос – паралізуй парламент. Так, непросто. З чималими труднощами. Всупереч багато чому і кому. Наш парламент, парламент воюючої України, вистояв. І працює. Ну, як каже пан Парубій, все в Раді дуже добре, але президент Петро Порошенко знайшов таки краплю дьогтю та висловив надію, що Верховна Рада схвалить його пропозиції до змін Конституції та скасує депутатську недоторканність. Відповідний законопроект вже готовий до розгляду і потребує лише підтримки та рішучості самих депутатів, наголосив глава держави. Резонансні справи, рішучі кроки по боротьбі з корупцією, які зараз демонструє Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро, нагадують всім нам про такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Відповідний мій проект змін до Конституції готовий. Вимагає він політичної волі від народних депутатів. Раз і назавжди урівняти себе в правах з громадянами України. Так само, як ми зняли недоторканність суддів. Ще раз наголошую, що я сподіваюся, що народні обранці в недалекому майбутньому ухвалять відповідні рішення, адже серед них, напевно, немає жодного, хто б не обіцяв скасування цієї недоторканності в своїх виборчих програмах. І сьогодні, в День Конституції, біля пам'ятнику великому українцю гетьману Пилипу Орліку, ми згадуємо, що українській конституційній думці понад 300 років. І українці крізь віки пронесли розуміння важливості рівних прав, демократичного ладу і відповідальної влади. І саме таку державу ми творимо зараз. Ну що ж, до святкування Дня Української Конституції, то президент дійсно наголосив, що українці крізь віки пронесли розуміння важливості рівних прав, демократичного ладу і відповідальної влади. І в День Конституції України він стояв біля пам'ятника великому українцю гетьману Пилипу Орлику і згадував, що українські конституційні думці понад 300 років, і українці крізь віки пронесли це розуміння демократичного ладу і відповідальної влади. Саме таку державу ми творимо зараз, наголосив Петро Порошенко. Президент нагадав, що предки українців залишили по собі також один з найдавніших конституційних документів взагалі в історії людства, в історії його політичної думки. Цей документ з'явився
з'явився у 1710 році, задовго до подібних актів, і мав скорочену назву – «Пакти Конституції прав і вольності війська Запорізького». Ще тоді це був суспільний договір, який Пилип Орлік, спадкоємець Великого Мазепи, як сказав президент, уклав як гетьман війська Запорізького із козацькою старшиною і запорожцями, сказав він. Глава держави зазначив, що сповнений гордості за нашу країну і вірить в її історичне майбутнє. В Одесі з цієї нагоди відбулося традиційне урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, а потім показові виступи рятувальних та силових служб. Пожежники та нацгвардійці демонстрували свою техніку та навички боротьби із пожежами та злочинцями. Офіційний захід відвідали перші особи міста та області. Мер Одеси, заступники голови облдержадміністрації, представники силових структур та духовенства. Заступник губернатора Сергій Колебошин наголосив, наша Конституція – одна з найкращих у світі, але її потрібно ще й дотримуватися. Це дійсно вважається одна з таких найсучасніших, продуктивніших конституцій, і питання в тому, щоб вона виконувалася. Це інше питання. Це те, що ми маємо робити не тільки 28 червня, а кожного дня. В свою чергу, Одеський обласний військовий комісаріат влаштував у парку Шевченка для містян фестиваль «Захисти Україну». В рамках заходу, в якому брали участь нацгвардійці, прикордонники та рятівники, одеситам демонстрували військову та спеціальну техніку, а також навички боротьби із пожежами та злочинцями. Наиболее интересный момент – это когда воины будут сами о себе рассказывать. То есть не будут выступать по телевидению полковники, генералы и так дальше. Здесь непосредственный контакт с рядовыми военнослужащими, которые могут рассказать о своей жизни, о своей службе в армии, о том, чем они занимаются. Також усіх охочих катали на автодрабині та дозволяли фотографуватися зі зброєю. Володимир Сухов, Анастасія Доманська, «Факти». А упередень Дня Конституції в Одеському оперному театрі нагородили кращих представників міста та області. Головні чиновники Одеси та області, губернатор Максим Степанов та мер Геннадій Труханов, вручили листи подяки та грамоти видатним діячам освіти, науки, культури, медицини, бізнесу, а також громадським активістам та захисникам батьківщини. Вони всі без виключення достойні. Це дійсно люди, які внесли свой вклад в развитие этого государства, в медицине, в образовании, в защите нашей территориальной целостности, в каждодневной жизни, например, там тот же парень, спасатель, сержант, который был. То есть это все люди, я уверен, что они все достойны. В свою чергу нагороджені висловили свою готовність і надалі працювати на користь держави та народу. Сьогодні колектив «Чорноморських новин» пише нову історію. Історію нової держави України. Пишемо це щиро, правдиво, принаймні так усвідомлено, з таким усвідомленням це робимо. І пишемо з любов'ю, великою любов'ю, небайдужістю до нашої держави України. Я пишаюся тим, що я працюю в цьому університеті. Я пишаюся тим, що сьогодні понад 30 тисяч наших випускників гідно працюючи над інтелектуальним і духовним потенціалом нашої молоді. Цей день передодні Конституції хочу завірити, що наш університет був і залишається патріотом нашої держави. Слава Україні! Володимир Сухов, Анастасія Доманська, «Факти». В Одеському історико-краєзнавчому музеї відкрили експозицію, присвячену життю німців на Одещині. Довелося їм пережити багато страшного, вони ховалися, міняли прізвища, тікали, але все ж таки вони серед нас є. Через світову війну, пов'язану з Німеччиною, у багатьох людей до німців відношення дещо упереджене. Через це історія самої німецької меншини в багатьох містах і в нашому в тому числі замовчувалася. Лише після 91-го року, коли відкрили архіви, інформація нарешті стала доступною. Ознайомившись з нею, ми бачимо, що німці брали безпосередню участь в економічному і промисловому відновленні нашого міста. Первые колонисты были приглашены для того, чтобы развивать ремесла в Одессе и земледельцы для освоения вновь присоединенных земель. Да, это было их основное занятие. Очень интересно, что
еврейские, немецкие, русские ремесленные цехи не перекликались, а каждая нация как бы занимала свою нишу. Немцы, например, были часовщиками, изготовителями музыкальных инструментов, типографами, каретниками. Другие национальности тоже осваивали свои и вносили, вернее, экономическую культуру своих народов. В сьогоднішній Одесі німців залишилося дуже мало. Если по переписи 1897 года их было 10248, это было всего 2,5% от общего количества жителей, то сегодня чуть-чуть не хватает до тысячи. То есть сама история, советская история, репрессии, своеобразное отношение, конечно, к немцам, которых многие воспринимали как наследников фашизма, понимаете, не зная предыдущей истории. Щоб залишитися в уже рідній Одесі, багатьом представникам німецької діаспори при радянській владі доводилося хитрувати, змінювати імена, придумувати собі іншу національність, забувати рідну мову. В зв'язку з цим чималий пласт історії власного народу німецькі меншини втратили. Дана експозиція покликана інформаційну прогалину в свідомості як одеситів, так і представників німецької діаспори заповнити. Івана Дерев'янко, Роман Прийомих, «Офакти». А ось Олег Ляшко цього тижня повчав німців, а загалом і всіх євродепутатів відповідальності. Під час свого першого виступу у ПАРЄ він закликав колег відправити у відставку нинішнього президента асамблеї Педро Аграмунта. Політик обурений тим, що півроку Рада Європи займається питанням його відставки замість того, щоб вирішувати проблеми порушення прав людини. Президент Парламентської асамблеї Ради Європи Педро Аграмунт у своїй першій заяві після того, як в ПАРЄ ініціювали його відставку, заявив, що став жертвою через своє бажання до діалогу та що кампанію проти нього очолили українці. Про це йдеться у заяві президента ПАРЄ, цитую. Політично українські депутати з їхніми спрощенськими гаслами, а також соціалісти та крайні ліві зі своєю прихованою програмою побачили прекрасну можливість напасти на мене після моїх ініціатив до діалогу, щоб послабити мене та звести рахунки. Кінець цитати. Перший виступить на парламентській асамблеї Раді Європи і з великою увагою прослухав усі виступи, надзвичайно важливо і повчально. Але водночас мене дивує одна ситуація. Ми обговорюємо, чи треба відправляти у відставку людину, яка дискредитує асамблею. Мені видається, це очевидне питання. Півроку говоримо про те, треба Аграмунта відправляти чи не треба. Замість того, щоб вирішувати проблеми, порушення прав людини, дотримання верховенства права і цілий ряд інших надзвичайно важливих проблем, заради чого створювалася Рада Європи. Аграмунт – це людина, яка не має совісті, яка не має відповідальності, яка абсолютно безпринципна. Але більше того, тут ніхто не сказав, Аграмунт чому не подає у відставку? Тому що він заручник російської влади. Він на російському літаку летить у Сирію, обнімається, цілується з Башаром Асадом той час, коли він травить сирійських дітей. Він летить на російському літаку в той час, коли російські військові вбивають моїх співгромадян на Донбасі. Сьогодні в Києві чергова терористична акція, підірвали автомобіль військовослужбовця. І ми обговорюємо, треба його звільняти чи не треба. Він дискредитує асамблею, він дискредитує принципи, він дискредитує верховенство права і відповідальність політика. Людина, яка назвала, що він політик, що він депутат, має відповідати. Я вважаю, що це нівелює і принижує кожного з нас поведінка голови. І цілком очевидно, що якщо людина, яка дискредитує, вона має бути відправлена відставку. І мені прикро тут чути людей, які цьому протирічать. Кожен з вас, повертаючись в національний парламент, подивіться свої регламенти. Ви там бачите відповідальність кожного депутата. Чому цієї відповідальності не повинно бути тут, у нас? Тому для мене очевидно, що ця історія має послужити для кожного, хто буде отам новим головою. Що ти не маєш права завдавати шкоди інтересам Ради Європи. Ти не маєш права завдавати своєю діяльністю шкоди принципам. Принципам, заради яких була створена ця організація. Це повага до прав людини, це верховенство права, це базові цінності і базові принципи. Про які принципи ми можемо говорити, коли голова ПАРЄ летить у Сирію і користується підтримкою російського агресора? Сьогодні російський агресор окупував нашу територію. Сьогодні російський агресор вбиває українських громадян. Українці сьогодні захищають не лише свою незалежність, незалежність кожного з вас, незалежність Європи, мир в Європі.
І тому нам потрібна ваша підтримка, нам потрібна діюча ПАРЄ, а не дискредитована ПАРЄ через безвідповідальні дії політичного імпотента. Поки народний депутат переймався долею Педро Аграмунто у серці Європи, під будівлею Одеської облдержадміністрації, що на проспекті Шевченка, 4, активісти мітингували, бо переймалися долею співвітчизників, які зазнають лиха. За словами активістів, захід був направлений проти випадків бандитизму в регіоні та бездіяльності органів правопорядку. Організатори обурені побиттям екоактивістки Світлани Підпалої та Сергія Стерненка та нападом на сім'ю Івана Русєва. Мітингарі виступили з рядом вимог, які адресували голові облдержадміністрації Максиму Степанову. Очільника області мітингувальники зустріли вигуками «Ганьба» і «Банду геть». Сам губернатор в цей час зауважив, що прийшов, бо його попросили. Ганьба! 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 Основною причиною для протесту під стінами ОДА, як повідомили самі мітингувальники, стали останні події, які відбувалися в місті області, серед яких побиття активістів Світлани Подпалої та Юрія Діченка, а також викрадення і побиття сина директора Національного природного парку Тузлівські лимани Івана Русєва. В своїх вимогах до губернатора активісти були категоричними. Максиму Степанову, чому к нему? Тому що це той чоловік, який має якраз слідити за соблюдением законності в Одесі і в області. Не хотілося б говорити громких фраз по поводу контрреволюции и всего остального, но очевидно, что в Одессе, в общем-то, закон Украины абсолютно бессилен, как мы видим. Более того, мы столкнулись с тем, что как раз со стороны органов самоуправления очень даже планомерно происходит, в общем-то, освоение территории и Одессы, и вообще Одесского региона в целом. Причем напоминает это просто действия преступных различных финансовых группировок, и что, в общем-то, возмутило и возмутило всех собравшихся здесь. И то, с чем мы столкнулись, это просто когда общественников, активистов, тех людей, которые как раз ратуют за закон Украины и подставляют свое плечо органам власти, когда их начали просто по одному отлавливать и избивать, с одной стороны, или, с другой стороны, фабриковать различные уголовные дела просто по таким надуманным причинам. Вообще, почему выбрали областную державную администрацию? Потому что мы обращаемся к президенту, к высшей власти в Украине, потому что власти мы констатируем. То есть власти в Одессе сейчас нету. Після тривалої штовханини і прирікань, які зчинили самі мітингувальники, Степану вдалося пройти до мікрофону. Проте діалог із громадськістю не склався. Не всі відповіді чиновника задовольнили активістів. Розмова перейшла на особистісні образи. От знаєте, в чому різниця? Я прийшов до вам, я внимательно вас слухаю. Нікого не перебиваю. Нікого не перебиваю. Тому що я ще раз хочу вам сказати. Я уверен, що це моя обов'язковість. С вами общаться, вас слышать и делать то, что, о чем вы говорите, решать те проблемы, о которых вы говорите. Моя обязанность, чтобы этих проблем не было. Вот видите, а разница в том, что я к вам на «вы», а вы ко мне на «ты». Вот вся разница. Я могу обращаться на «ты», потому что а теперь, теперь у меня вопрос. То, о чем ви говорите, це почалось вчора, позавчора, либо этому года. Після тривалих часом аж надто гучних перемовин і словесних перепалок губернатор заявив активістам, що не бачить конструктивності в діалозі з ними і пішов всередину будівлі облдержадміністрації. У мене з 14 до 16 є прийом граждан. Це люди, які заранее записались, які не знали на мітинги. Тому предложу їм либо перенести на 16, щоб під сонцем не стояли, либо можна в 13.30. Это провести. Когда полиция в субботу совершается соответствующее уголовное преступление, сразу открывает уголовное дело, проводит более 10 опросов свидетелей, снимает информацию с 12 видеокамер по всему отходу, отправляет и проводит неотложные следственные оперативные действия. У меня вопрос, в чем бездействие? Ивана Деревянко, Владислава Гарбер, «Факты». «Цоп-цабе! Рушайте сміло!» – гукає Іван у діда на хуторі.
Він дуже любить приїжджати сюди, адже він допомагає доглядати і лікувати тварин. Але батьки все рідше відвозять його на хутір, а частіше відправляють на заняття у гуртки. Бо і вони, і вчителі відмічають у Івана хист до творчості. Хоча і хлопчикові нариси все більше про звірят. Іване, чи ти справді багато пишеш про тварин? Так. То ти можеш стати письменником, як Кіплінг? Тобі більше до вподоби піклуватися про них? Так. Тож ти будеш ветеринаром? Так. А письменництво, може, залишиш як хобі, щоб порадувати маму? Іван певний, що може стати як британець Джеймс Херіот, що був ветеринаром, письменником і льотчиком, і у всьому мав успіх. Але перевагу надає піклуванню про тварин. Мама з Іваном довго сперечалися, а потім вирішили звернутися до професіоналів. Вони відвідали центр зайнятості, де Іван пройшов детальне тестування з профорієнтації. Він витратив на це декілька годин, але отримав результати, які точно описували його здібності та давали прогнози щодо можливої професії. Як ви гадаєте, ким може стати хлопець? Так, ветеринаром. Згідно з результатами його тестування, він має для цього задатки. Але Іван обіцяв мамі, що не покине творчість. І у вільний час писатиме нотатки, як його кумир Херіот. І, можливо, свого часу його твори теж екранізують, щоб мама могла показати фільм подругам. До Одеси з зони АТО повернувся окремий 137-й батальйон морської піхоти. Бійці 9 місяців захищали Приморський напрямок в районі Маріуполя, зазнали втрат, двоє військовослужбовців загинули, захисників зустрічали рідні, друзі, волонтери і просто містяні. Зустрічати своїх героїв вони прийшли сюди ще від самого ранку. Рідні морських піхотинців не приховують свого хвилювання. Пані Наталя разом із своїм трирічним сином чекають на чоловіка. Це не описати словами, просто те, що чувствую. Страх, боль, що папа швидше нас вернув. Ну, коли він сказав, що уїжджає, ви як його сприйняли, його рішення? Це його долг. Это правильно, это он должен защищать, он поехал. Но то, что дома было, страшно очень. Переживаю, чтобы живой вернулся, здоровый, целый. А в цієї родини захисників у сім'ї аж двоє. Нещодавно пораненим повернувся молодший син. Тепер нарешті дочекалися і старшого. Ми дуже гордимося цим, що два сина, погодки. Слава Богу, що вернулись. Даже живі, здорові. Два сина пішли, і жінки, брат пішов теж. Да, у нас вся сім'я така бойова. У нас три чоловіка там, так що? І всі в одному підрозділі? Да, все в одному. 137-й батальйон морської піхоти. Страх, що не повернуться, пройшов лише тоді, коли нарешті побачили рідні обличчя. На територію 137-ї морської піхотної військової частини почали з'їжджатися автівки із вояками в них. Солдати із 137-го Одеського окремого батальйону морської піхоти на війну пішли ще зовсім зеленими. Батальйон сформували лише в жовтні минулого року і одразу направили на схід боронити батьківщину. В спецопераціях не приймали участі лише в утриманні лінії зіткнення та не допущення прориву збройних формувань Донецької Народної Республіки. Батальйон сформовано із хлопців з усієї України. Є навіть донеччани і луганчани. Не обійшлося і без втрат. На жаль, батальйон поніс втрати. Ми втратили двох наших побратимів. Я хотів би вшанувати пам'ять всіх загиблих в цій війні від рук російського агресора хвилиною мовчання. Мені бори, зняти! За відвагу і мужність 56 з них чиновники від Міністерства оборони нагородили медалями, грамотами і пам'ятними подарунками. Старшого матроса Кривдика Яніса Ігоровича, головного сержанта, командира міномета, мінометної батареї.
Відомо, що до вересня хлопці знаходитимуться у відпустці поряд із рідними. Івана Дерев'янко, Роман Прийомихов, «Факти». Ну а на Думській площі воїнів вітав одеський міський голова, а також керівництво військово-морських сил України та одесити. Солдатам аплодували, дякували за мир та вручали почесні грамоти. Ми дуже вдячні і впевнені, що своїми практичними справами ми покажемо, що ми цього достойні, що ми цього варті. Хочу запевнити громаду міста, що і в подальшому 137-й окремий батальйон морської піхоти буде з честю виконувати завдання по захисту суверенітету нашої держави. Через 3 роки після початку військового конфлікту на сході України декілька тисяч людей досі вважаються зниклими безвісті. При цьому точна їхня кількість залишається невідомою. І всіх їх шукають сім'ї. Для висвітлення цієї проблеми Міжнародний комітет Червоного Хреста відкрив в Одесі фотовиставку «Невідомість сім'ї зниклих безвісті по обидві сторони конфлікту», на якій показано зниклих і їхніх рідних. Про те, що в неї трапилося горе, можна й не говорити. Пані Надію видають очі. Я приїхала з Білгород-Дністровська. У мене син пограничник, пропав без вісті, і через год 4 місяці його знайшли. Благодаря Красному Кресту, Чорному Тюльпану, народній пам'яті, багатьох інших людей, які приложили багато сил, щоб зробити ексгумацію і вивезти з окупованої території. Зробити ДНК і повернути додому. Сина жінки вдалося відшукати, але не врятувати. Її світлини на цих стендах немає. Тут лише фотографії тих, хто все ще надіється знайти рідних. К сожалению, ті, які сьогодні представлені, ні одного поки не могли знайти конкретний відповідь на їх вопрос. Ми збираємо ці факти пропавших без людей вже з 2014 року, тобто 3 роки ми працюємо. Ознайомитися з виставкою можна ще впродовж 2 тижнів. На театральній площі вона розміщуватиметься до 14 липня. Відомо також, що перш ніж приїхати до Одеси, організатори знайомили з експозицією «Київ, Свердловськ і Слов'янськ». На цьому подорожі фотографії не закінчуються. Івана Дерев'янко, Роман Прийомихов, «Факти». Скільки ще буде йти війна? Стільки, скільки потрібно, заявив президент. Під час мого перебування в Сполучених Штатах Америки виповнювалося рівно 3 роки після того, як я через тиждень, трохи більше, ніж через тиждень після обрання президентом, оголосив одностороннє припинення вогню. Запропонував зробити те саме тій стороні, забрати війська і припинити війну. Все, що треба було зробити, мною було зроблено. Але миритися з тим, що за лінії зіткнення чи із-за лінії фронту будуть розстрілювати українських солдат, а ми будемо не відповідати, я як Верховний Головнокомандувач не можу, і буду захищати кожен клаптик української землі, незважаючи на те, що деякі представники опозиційних сил пропонують відрізати цю землю, подарувати її Путіну і в такий спосіб реалізувати закон про окуповані території. Не дочекаються, ми будемо забезпечувати повернення українського суверенітету на окупований Донбас. У Одеській міськраді під час апаратної наради намагалися знайти рішення стосовно долі 30 автобусів, які мер Стамбулу Кадір Тобаш подарував Одесі під час урочистого відкриття Стамбульського парку. Ці автобуси великої місткості планується експлуатувати як міський пасажирський транспорт. В рамках этого вопроса, что вы посмотрели с департаментом экономического развития, не знаю, и с службами, другими службами, государственными службами, как осуществляется ввоз этих автобусов. Если это будет подарок, как подарок, что мы должны заплатить за растаможку, ну, какие процедуры. Вы не изучали вопросы? Нет, еще не разучили. Вот это меня интересовало больше в этом части вопроса. Хорошо. Чтобы мы были готовы. Потому что у нас 2 года назад, в 2014, 3 года уже, в 2014 году мы вели переговоры с представителями немецких компаний, у которых есть автобусы. Они прошли километраж, но фактически для нас это новый автобус. Хорошо. Но уперлись в то, что растаможка и так далее, там определенные процедуры. Готовьте эти процедуры, чтобы у нас они не были новостью.
Зроблено ще один крок, який обіцяє полегшити пенсіонерам спілкування із Пенсійним фондом України. У вівторок, 27 червня, в Малиновському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду відбулося урочисте відкриття сучасного відділу обслуговування громадян. Весь спектр послуг тут зможуть отримати люди пенсійного та передпенсійного віку і платники страхових внесків, які проживають в Одесі, зокрема в Малиновському районі та центрі міста, а також в Беляївському районі Одеської області. Прохорівський відділ обслуговування громадян – єдиний на сьогодні сучасний відділ в місті, який працює за принципом єдиного вікна і надає адміністративні послуги громадянам Пенсійного фонду. Цей відділ укомплектований новими меблями, проведений відповідний ремонт, нова комп'ютерна техніка, але це не головне. Саме головне, що в цьому відділі будуть започатковані нові форми прийому громадян, нові форми обслуговування громадян. Тоді, коли кожен громадянин похилого віку, пенсіонер, може звернутися в цей відділ і отримати вичерпну відповідь на ті питання, з якими він прийшов до управління Пенсійного фонду в Малиновському районі. Тетяні Дудник нещодавно виповнилося 58 років. До Прохорівського відділу обслуговування громадян вона завітала, аби оформити свою пенсію. Пенсійний фонд, я прийшла оформляти пенсію. В цьому році мені сповнилось 58 років. Я принесла пакет документів і сподіваюся, що мені удачно оформлять пенсію в цьому році. Скажу одразу, що дуже удобно, тому що ні одного окошка. Всі дуже взаємно любезні. Мені дуже подобалось. Я попала ще сьогодні в такий день. Так що поки тільки позитивні емоції. Питання, з якими можуть звертатися громадяни до Малиновського об'єднаного управління Пенсійного фонду, різноманітні. Вопросы разнообразные, как вопросы будущего назначения пенсии, как вопросы, связанные с перерасчетом пенсии, вопросы с мониторинга стажа. Молодые люди могут прийти и посмотреть, оплачивает ли взносы предприятие за их трудовую деятельность, какой стаж и какая перспектива в дальнейшем уже получения пенсии. Крім того, Прохорівський відділ обслуговування громадян Малиновського управління Пенсійного фонду також повністю обладнаний всім необхідним для надання послуг людям з особливими потребами. У нас удобно посетить людям, которые сегодня физически, ну скажем так, не могут передвигаться без коляски. Сегодня есть пандусы необходимые, сегодня есть специально обустроенная мебель. Крім того, у інвалідів, яким важко пересуватися, з'явилась можливість виклику спеціалістів додому. Наши специалисты предоставляют услугу выезда на дом. Единственная просьба, значит, сразу к пенсионерам, которые хотят воспользоваться этой услугой, значит, это, как правило, инвалиды первой группы, которые нуждаются в постороннем уходе, которые по физическим возможностям не могут посетить пенсионный фонд, но, тем не менее, у них возникла необходимость вопросов, связанных с пенсионным обеспечением. Они могут вызвать специалиста. Единственное, что я сразу прошу потребовать у специалиста, у всех есть у специалистов удостоверение служебное, только по удостоверению и только по вашей просьбе. Також працює онлайн-портал Пенсійного фонду України, де можна теж отримати додаткову інформацію. Користуватися порталом можна як у Прохорівському відділенні, так і через інтернет вдома чи з мобільних пристроїв. Сегодня пенсионный фонд идет в ногу со временем. У нас работает веб-сайт, на котором помимо консультационных услуг с помощью электронной цифровой подписи можно получить всю информацию касательно размера пенсии своего, размера и суммы страхового стажа, все персональные данные. Можно записаться на прием к руководству пенсионного фонда, если есть такая необходимость. Можно узнать о графике работы всех органов Пенсионного фонда, в том числе и Малиновского объединенного. Все услуги, которые сегодня мы оказываем в, скажем так, офлайне, мы сегодня можем оказать и на веб-сайте. Отримати електронний підпис, доступ до власного кабінету, а також навчитися користуватися сайтом Пенсійного фонду можна теж тут. Одна з послуг, яку надають спеціалісти Прохорівського відділу Малиновського управління Пенсійного фонду – навчити пенсіонерів отримувати інформацію онлайн. Олена Попель, Владислава Шаповалова, «Факти». А 9 червня на Київському шосе відкрився сервісний центр МВС України нового зразку. За два тижні тут вже встигли обслужити кілька сотень громадян.
Працює новий сервісний центр 5 днів на тиждень, з вівторка по суботу з 9 до 18 години без обідньої перерви. Для зручності громадян тут створена електронна черга, не потрібно стояти в живих чергах, з кимось пихатися, товкатися. Люди підходять до електронного табло, вибирають операцію, яку вони хочуть здійснити, і беруть талончик і чекають в зручному залі своєї черги. Переваги нового центру – зручність для діагностики великогабаритного транспорту. Тут є площадка для огляду великовагового транспорту, де експерти НДКЦ його оглядають. Зручно їм тут розвертатися, заїжджати і виїжджати. Також тут проводиться заміна посвідчення водія, яка займає 30 хвилин. Весь перелік послуг, які надає сервісний центр, чималий. В сервісному центрі проводиться реєстрація-перереєстрація транспортних засобів, заміна посвідчення водія, також видаються довідки про несудимість. І проводяться експертні дослідження транспортних засобів, це за бажанням власників. Наші центри всі працюють за принципом єдиного вікна. Незалежно від місця реєстрації, місця проживання особи, особа може у будь-якому зручному для неї центрі зробити будь-яку для себе операцію, яку вона має виконати. Під час очікування своєї черги кожен може у вільному доступі ознайомитися зі всіма операціями, які проводить сервісний центр. Для громадян, які приходять з дітками, тут відкрито дитячий майданчик, де найменші відвідувачі можуть цікаво провести час. Розважити себе можуть і дорослі. При центрі облаштували поличку з букросингом. Це візьми, почитай і передай іншим книгу. Це дуже цікаво, так як люди у нас проводять від півгодини до 3 годин, іноді це буває і більше. Але люди можуть також скористатися, взяти книжку з собою. Зручним центр є і для людей із обмеженими фізичними можливостями. На вулиці біля вхідних дверей є кнопка виклику, за сигналом якої до таких відвідувачів спускаються помічники. Оцінити обслуговування може кожен, хто прийшов скористатися його послугами. На спеціальному планшеті оцінювання роботи сервісного центру. За допомогою цієї інновації кожен громадянин, який отримав послугу в нашому центрі, може залишити відгук, сподобалось йому чи не сподобалось. Тут є функція оцінити роботу адміністраторів, а також експертів і роботу в цілому сервісному центрі. Крім того, у всіх громадян, які відвідують центр, є можливість залишити відгуки на офіційній сторінці у Фейсбуці, яка є у головного сервісного центру і, відповідно, у сервісних центрів Одеси. Всі відгуки мають зворотній зв'язок. Відгуки потрапляють до головного сервісного центру. Після того, як вся інформація по Україні акумулюється, робиться відповідна оцінка конкретного сервісного центру і приймається відповідні рішення. Якщо центр працює погано, відповідно йде реакція головного сервісного центру. Наразі таких центрів в Одесі лише один, але, за словами Світлани Сиченко, зовсім скоро з'являться ще. Скоріше всього, на базі вже існуючих центрів. На Академіка Корольова 5 і на Аеропортовській 27А. Івана Дерев'янко, Роман Прийомих, «Офакти». Програма теплих кредитів, яка стартувала в Україні у 2014 році, вже стала досить популярною. Приватним домовласникам держава відшкодовує 20% вартості придбаних твердопаливних котлів. Також їм компенсуються 35% вартості енергозберігаючих матеріалів і устаткування для утеплення будинку. Мешканцям багатоквартирних будинків, де є ОСББ та кооперативи, держава компенсує 40% вартості енергозберігаючих матеріалів і устаткування. При цьому громадянам, які отримують субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, державна допомога збільшується. Власникам індивідуального житла відшкодовується 35% за кредитом на придбання твердопаливних котлів, а жителям багатоквартирних будинків – 70% позики на покупку енергозберігаючого обладнання і матеріалів. Полный пакет документов, необходимых для получения как государственной, так и компенсации от мэрии, находится на сайте мэрии и находится на сайте банка. За 2017 год, за первое полугодие, выдано 3 кредита на сумму 272 тысячи гривен и в работе еще 4 кредита на сумму 480 тысяч гривен. То есть это говорит о динамике, о том, что программа работает,
объединения жильцов домов обращаются к нам, кредитуются, получают энергоэффективные мероприятия, которые успешно внедряются и, соответственно, пользуются успешно в каждом отопительном сезоне. Если рассматривать вариант, когда к нам обращается заемщик, у которого уровень доходов является прожиточным минимумом, и он себе хочет приобрести товар, то здесь я рекомендую брать кого-то с членов семьи поручителями. Это самый оптимальный выход, потому что делать нагрузку, мы тоже должны понимать, что когда человек берет кредит, это нагрузка на его семейный бюджет. И если у него пенсия равна минимальному прожиточному минимуму, это будет означать, что официально человек отдает всю свою пенсию ради оплаты кредита, что ему остается на его внутренние потребности. Поэтому еще раз хочу озвучить, что если вот такая ситуация, как вы, мы рекомендуем брать поручителя. Принятие решения по энергоэффективности внедрения этих мероприятий, госэнергоэффективность компенсирует 70% нашим субсидиантам, которые имеют справку соцзащиты о назначенной субсидии с периода по период, обязательно включенные в период, когда у нас подписан кредитный договор и назначено наше мероприятие. То есть 70% государство компенсирует. То есть 40... Физлицам? Нет, я хотела сказать ОСМД. То есть для ОСМД эта программа работает, и эта компенсация есть. 40% от госэнергоэффективности и 70% для тех людей, которые в доме имеют субсидию. Нову котельню, яка працює на біопаливі замість газу, побудували в Одеському обласному центрі психічного здоров'я, що на Слободці. Вартість теплової енергії, отриманої від цієї котельні, десь на третину дешевша, аніж від газової. Раніше центр психічного здоров'я отримував тепло, що виробляється з газу через цей старий тепловий пункт від Одеської централізованої тепломережі. Минулого року вирішили побудувати нову сучасну котельню, яка працювала на біопаливі. Після проведення термомодернізації лікарні знайшли інвестора, який сам спроектував, побудував і буде обслуговувати котельню. Потужність котельні – 1 мегаватт. Складається вона з двох котлів українського виробництва і має вищий, ніж газова, коефіцієнт корисної дії. В тестовому режимі її запускали. Повністю вона обеспечує теплом лікарню, як в піково-низькій температурі, так і в лояльний період температурний. Значит, эта мощность была подобрана из статистики эксплуатации этого объекта, то есть этой больницы. Сделали реконструкцию теплового пункта, который обеспечивал эту больницу весь период до нас. Сделали реконструкцию, подключились, сохранив полностью всю инсталляцию существующую, поэтому больница может использовать теплоснабжение от города как резервный источник. Але з нового опалювального сезону обласний центр психічного здоров'я повністю переходить на опалення від цієї котельні. Вартість тепла, що вона виробляє, на 30% нижче від того, що виробляє газова котельня. Топливна составляюча газова в гігакалорії більше, ніж роботи на твердому топливі, а логістика, як ви сказали, експлуатація дорожче. Але в общому сумарно це виходить в районі 30%. Топимо ми агропелетами. Специфика нашего региона такова, что мы используем пеллету на семечковой шелухе. К сожалению, другой у нас нету, но и в плюс, потому что ее в достатке в нашем регионе. Здесь много маслоинструкционных заводов, которые производят масло, и у них отход производства является семечковая шелуха. Паливні резервуари цієї котельні розраховані на 20 тонн пілети. Виробляють її шляхом пресування лушпиня соняшника при високій температурі. Україна вже 5 років збільшує експорт подібної пілети. Але при цьому ми закуплюємо імпортний газ. Так от наша задача, щоб було якомога більше таких котелень, для того, щоб ця пілета продавалася в Україні. Чим більше буде її продаватися в Україні, тим більше заводи зможуть її виробити. Адже у нас ресурсу для такої пілети достатньо, можна буде замінити більше, ніж 30 мільярдів кубічних метрів газу в рік. Оскільки можна використовувати і солому, і відходи з лісу, і відходи з лушпиня, з якого виробляється олія.
і вирощувати енергетичні культури. Все це на сьогоднішній день технологія допускає. Будівництво подібної котельні потужністю 1 мегаватт вартує близько 2 мільйонів гривень. Інвестор прорахував, що вона окупиться за 6 років. Лікарня ж за рік зекономить на опаленні десь 300 тисяч гривень і не буде залежати від опалювального сезону, встановленого в області, а обігріватиметься відповідно до температури повітря. А ще буде заміщено близько 300 тисяч кубометрів газу і створено нові робочі місця. С учетом того, что в Украине уже за три последних года поставили на таких дополнительных котельных 1650 мегаватт, то это по всей стране это огромные объемы, которые сокращаются по потреблению газа. Кто-то має обслуговувати котел, кто-то має довозити за пілету, забезпечувати логістику. Це все ця цепочка, яка на кожному рівні як створює робоче місце, так і дає додаткові надходження до бюджету. Додаткові надходження до бюджету як бізнес, так і безпосередньо податки, які платить сам співробітник, це і відрахування в пенсійний фонд. Тобто в цьому світі відновлювальні джерела енергії – це є величезним драйвером для створення робочих місць. І у цій котельні ми це бачимо. Головне, гроші залишаються в економіці України. Адже починаючи від устаткування, тут все вітчизняне. А щоб зацікавити потенційного інвестора, законодавчо зафіксовано, що держава гарантує знижку у 10% на тепловий тариф, отриманий з відновлювальних джерел, порівняно із середнім газовим по регіону. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти». Обласна влада обіцяє, що подібні котельні з'являться ще у 7 освітніх і медичних закладах Одещини. Ну, з вугіллям в нас все буде добре, бо Дональд Трамп збирається нам його продавати. Цього тижня стало відомо, що президент США оголосив, що його країна дотримуватиметься політики енергетичного домінування у світі, експортуючи вугілля та природний газ усім, хто їх потребує. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що США готові продавати вугілля Україні і іншим державам світу, які мають у ньому потребу. Україна, це я вже цитую Трампа, вже каже нам, що потребує мільйони метричних тонн вугілля. Наразі існує багато інших місць, які також його потребують. І ми хочемо продавати його їм, а також будь-кому іншому в всьому світі, хто його потребує. Це Дональд Трамп заявив про таке в четвер, 29 червня, під час зустрічі з представниками енергетичної промисловості США у Міністерстві енергетики країни. А повідомлення розповсюдило Reuters. Також президент США пообіцяв, що його країна збирається нарощувати експорт скрапленого природного газу, тобто в нас є надії на газ. Таку політику Трамп назвав політикою енергетичного домінування, а також зазначив, що настає золота ера для енергетичного бізнесу США. Ми зібрались тут сьогодні, щоб започаткувати нову американську енергетичну політику, наголосив під час виступу Дональд Трамп, додавши, що США експортуватимуть американську енергію всьому світові. І протягом останніх десятиріч США були найбільш у світі імпортером природного газу, проте очікується, що вже цього або наступного року вони стануть чистим експортером завдяки буму видобутку газу з використанням технології гідравлічного розриву пластів у таких шахтах, Штатах, як Техас та Пенсільванія. Ну, а перші 120 тисяч тонн вугілля США прибудуть в Україну протягом місяця. Ну, а тепер ще трохи про медицину. На жаль, сумні новини. Від ускладнень від кору на Одещині померло вже двоє діточок. В цілому в області діагноз кір підтвердився у 344 з 389 підозрюваних. В Одесі 227 з 297. 70% хворих – це діти. Як розповіла головний позаштатний педіатр Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Ганна Луньова, 93% хворих дітей не були щеплені. Керівник облздраву В'ячеслав Полянський підкреслив, що кір – сильно заразне, інфекційне захворювання. При контакті нещеплених осіб з хворими 8 з 10 людей захворіють. Основна профілактика проти кори – це вакцинация. И я вам хочу сказать, что вакцин для населения города и области у нас достаточно. Получено по последнему приказу по разнарядке Министерства здравоохранения 5500 доз. И на сегодняшний день в городе есть 11754 дозы
вакцини Пріарікс, це корпаратит краснуха. Але ситуація зі щепленням в регіоні невтішна. Так, серед дітей у віці від 1 до 6 років в минулому році вакциновано лише 28%. Прогноз медиків невтішний. Ближче до зими, коли діти підуть до школи, а студенти до гуртожитків, кількість хворих може різко зрости. Така картина спостерігалася під час всіх спалахів останніх десятиліть. Тому медпрацівники рекомендують подбати про імунітет свій і своїх дітей вже зараз. До сентября, до того, как дети пойдут в школу, и основная масса детского населения пойдет в детские садики, у нас есть 2 месяца. Это есть вот тот золотой промежуток времени, когда спокойно можно ребенка привести в поликлинику и привить, и к моменту оформления в школу или в садик у ребенка уже будет иммунитет против кори. Это будет достаточно времени для того, чтобы он сформировался. Ну, я нагадаю, що дітки, що померли, це дівчинка 4 і хлопчик 2 років. Вони не мали щеплень і ще раз про симптоми хвороби. Висока температура, нежить, кашель, висип, іноді блювота і діарея. Часто кір ускладнюється пневмонією або ураженням головного мозку. При цьому специфічного лікування від інфекції не існує. Єдиним ефективним методом захисту від кору є щеплення. У вас ще є час, щоб до початку навчального року захистити свою дитину. Вакцини, як запевняють лікарі, є. Це були всі події тижня, варті вашої уваги. З вами була Вікторія Білошицька. Побачимось у наступну суботу. Тримайтеся.